Це Шушковецький музей-трапезна. Зараз тут готуються до відкриття. За словами отця Олексія Філюка, тут проводитимуть безкоштовні екскурсії, церковні обіди, майстер-класи та вечори української пісні. 70-річний Степан Буцак несе до музею експонати. Це речі його бабусі, їм більше 100 років. Житель розповідає, для музею відібрав 20 предметів, які знайшов на горищі. То є короводок. На ньому праве. Тут була кружілка, конопляне тіло. І праве нарадна, на мішки. Ну, на все, що вдома було. Бо колись нічого ж не було. На ньому працювала моя бабушка, а ще й певна прабабушка. Тут є великомучениця Варвара. О. І тут вибиті тіло, ікони всі вишиті. Ну, розумієте що? Люди вмирають, хати валяться. І воно дівається десь, воно дівається. А так ми принесли все сюди, і воно буде все нормально тут. На одному рівні чи нижче? У відділі документів 9 експонатів із церковних архівів. Що тут є? У нас тут в відділі документів є сповідна відомість, обрачні обиски, які проходили за Польщі, до царської Росії. Є навіть єврейські документи, що у міщанина міста Білозорки родився син Іосій Губєр. Ну і це наша історія місцева. Тут передбачене свідчення перед шлюбом священик села Іванковець робив передбачене свідчення, видавав. Цікавий документ є 1939 року, де говориться: «До всечесних отців настоятель парафії Волинської єпархії. Під час світової війни, а затим революційної розрухи, багато осіб, що були зобов'язані шлюбними зв'язками, не повернулися до своїх родин. Унаслідок різного роду обставин сімейного і господарчого характеру, деякі залишилися жінок, вступили в нешлюбні зв'язки із іншими мужчинами і прижили дітей. Щоб дати можливість опущеним родинам регулювати своє положення, благословляється їм дати повторний шлюб». Волинська духовна консисторія. Допомагають облаштовувати сільський музей прийомні сини священника Сергій та Віктор. У музеї більшість речей ручної роботи. Це церковний покрівець 1890 року. 10 рушників, з них 2 весільних із родини священників Константиновичів 1905 року. Ікони, картини та портрет Тараса Шевченка. Його вишила у 1890 році найстарша жителька села. Усі речі місцеві жінки почистили від пилу, деякі випрали. Домогосподарка Людмила Яремчук розповідає, чому долучилась до створення музею. У нас в селі не залишилося нічого. Школи нема, садика нема, медпункту майже нема, клубу нема, бібліотеки нема. Лишилася одна церква. Згуртувалися всі дівчата. Ми білили, мили, прибирали, чіпляли вчора до вечора. За рушниками доглядали так. Їх, як старої хати знімалися, освіжали, стирали, прасували. Ідея створення такого музею виникла у 2018 році, каже Олексій Філюк. Тут у мене сусіди хороші, Степан Мусеєвич Буцак і моя Світлана Іванівна, татова дружина, Люда Буцак, Галина Мартинова. І ці дівчата, ще 2 дівчинки, Ганя Скакун, щоб вже всіх назвати. Вони підтримали ідею, 5 жіночок, 2 мужчини і моїх 2 хлопців синів, вони все допомогли. За словами Олексія Філюка, відкриють музей трапезну 14 березня о 12 годині. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.